Галина Вострецова, мешканка села Миньківці, розповідає, дві її доньки живуть в Італії. Каже, хотіла б їх побачити на свята, та остання поїздка автобусом до Риму протягом 30 годин її виснажила. Галина розказує, не набагато легшою була й подорож на Апеніни літаком, до якого ще треба з Миньківки дістатися. З дому до Хмельницька, Хмельницька на Київ. Києва в аеропорт, як далеко їхати, нанімаєш таксі, важка дорога, хоча б там, щоб літаком 2 години летіти з Києва до Риму. Це трошки скоротило. Та коли б з Хмельницького можна було літаком дістатися Риму або хоча б Борисполя, каже, поїхала б до дітей. А з Хмельницька було б прекрасно. Турагент з Хмельницького Євгенія Голінка розповідає, без авіасполучення логістика туристичних турів ускладнюється. Для того, щоб добратись до аеропорту Борисполя, туристи витрачають 7-8 годин дороги. До Львова це годин 5. І навпаки, для в'їзду в Україну до нас студенти з Польщі на конференції не могли просто банально приїхати, тому що питання добирання до Хмельницького – це не Львів, це не Київ, вони не можуть долетіти, а машинами студенти не поїдуть. Директор Хмельницького аеропорту Валерій Сорока каже, пам'ятає, як з цього літовища в 1989-му літав у Сімферополь. Фактично за 4 години можна було вже купатися в Чорному морі. За його словами, пасажирські перевезення малими літаками можливі й зараз, та про велику авіацію наразі не йдеться. Але, розповідає, стосовно налагодження вантажних авіаперевезень, то справа просувається. Показує куплені торік за гроші обласного бюджету інтроскопи для виявлення у вантажах і в людей заборонених та небезпечних предметів. Валерій Сорока каже, за бюджетні гроші в 21-му відремонтували злітно-посадкову смугу та виготовили проектно-кошторисну документацію, яка коштувала обласному та міському бюджетам майже 10 мільйонів гривень. 9 мільйонів 970 тисяч гривень. Зараз наша проектно-кошторисна документація знаходиться на експертизі. Ми переконані, що до кінця січня місяця ми отримаємо експертний висновок. Пакет документів вартістю майже 10 мільйонів гривень був необхідний, каже перший заступник голови обласної ради Володимир Гончар. Неможливо щось отримати без пакету документів, без підготовлених повністю матеріалів. Власне, ми зараз фактично маємо такий пакет документів, там, щоб мати змогу брати, бути включеним, по-перше, в державну програму розвитку аеропортів України і претендувати на державне фінансування. За його словами, вартість реконструкції аеропорту приблизно складає 3 мільярди гривень. І ні обласний, ні міський бюджети виділити такі суми не можуть. 3,2 мільярди – це обласний бюджет, 3,6 мільярди – це міський. 90% в цих бюджетах становлять видатки споживання. Те, без чого жити неможливо. Реконструкцію аеропорту, говорить Валерій Сорока, розбили на дві черги. Одна у понад 2 мільярди – це і впорядкування злітно-посадкової смуги, яка зараз є, і довжина якої, каже директор, 2 кілометри 200 метрів. Друга черга, розповідає Валерій Сорока, передбачає подовження цієї смуги на пів кілометри, щоб тут могли злітати і сідати не тільки малі літаки. Щоб нам продовжити довжину злітно-посадкової смуги на 500 метрів, нам треба сьогодні придбати біля 47 гектарів землі. Ці землі є розпайовані. Розпайовані землі можна повернути в комунальну власність, компенсувавши за ділянки гроші згідно з ринковими цінами, каже Володимир Гончарук. Є законодавчо визначена норма відчуження або повернення, наприклад, з цих земель з приватної власності в комунальну, а є закон про вилучення. За його словами, саме з цієї причини реконструкцію розбили на дві черги. Депутат Хмельницької міської ради Віталій Підгайчук, котрий запропонував виділити гроші на реконструкцію аеропорту на останній черговій сесії міської ради, розповідає, міська влада зацікавлена в розвитку авіаперевезень. Тому, каже, сподівається, що цього року вантажні перевезення вдасться налагодити. Для нас все цікаво, адже починаючи від Хмельницького місто-підприємців, аеропорт – це легені, в даному випадку будуть нашого бізнесу, наших промисловостей, наших потужностей. Валерій Сорока каже, не може назвати дати, коли із Хмельницького літовища злетить перший вантажний літак. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.